вийшов з храму із учениками і сів на Оливній горі. Скорбними словами, святими устами учив своїх любих друзів. Скажи нам, учителю, слово останнє, ще доки ти з нами будеш. Скажи нам, учитель, коли те все буде, коли ти судити світ прийдеш. У світі почуєте слухи воєнні, повстане народ на народ. І будуть недуги, і голод настане, і братська кров потече. І зменшиться віра, погасне надія в серцях, охолоне любов. І мної люди тоді соблазняться, пролють неповинную кров. Коли ви гидоту побачите в храмі, то знайте, що суд при дверях. Бажайте, щоб двері для вас не закрились, держіть ви світильники в руках. Велике є горе, охопить всю землю, і страшні муки прийдуть. Тоді скажуть люди, впадіть на нас гори, та гори на них не впадуть. І в тієї хвилини бажатимуть смерті, та смерть від людей відбіжить. І хто в той час буде на даху чи в полі, нехай він додому не спішить. І сонце померкне, не дасть місяць світла, і зорі з неба спадуть. І мертві воскреснуть, земні народи прийдуть на божественний суд. З небес прийде в славі Син Божий на землю, і буде, як сонце, сіять. І зібрані чада побачать Ісуса, і в радості будуть зустрічать. І зібрані чада побачать Ісуса, і в радості будуть зустрічать. Шановні дітки, хто ще не вийшов